можу саме більше так прослідкувати, це, звісно, якби на своїй дружині, на своїй дітям. Я, до речі, недавно став вдруге місяць назад батьком, це вже друга дитинка в їх різниці в бані. То крім того, що пацієнт, у мене ще є якби особистий, власний, то і він саме більше привідний, бо вони зроду біля тебе, і ти знаєш, що з ними відбувається. От, навіть не там, 3 дні назад, 2 роки дитинка старша, ну, зараз ходять, от раніше там ОРВІ, грип, там було тільки зимою. Зараз літо, мабуть, більше, ніж зимою, і зараз якісь інфекції ходять, епідемії, ОРВІ скрізь. Десь в 11 годин вечора миттєво температура більше як 39 градусів, от миттєво, взагалі не знаю від чого. Що робити, дружина? Так, мабуть, треба швидку розчекати. Так, ну, щоб збити, звісно, треба не так, щоб от один прибор включили. Треба швидко збити температуру, да, там, ну, рофін для дітей. Ну, мабуть, це мене єдиний препарат з аптеки, це нурофін дитячий. От, нурофін і прибор. Все, ну, зранку такі якісь залишкові явища, дитини, все, нічого не треба, ніякі ні антибіотики, ні швидка, ні лікарня, все пройшло. Ніби нічого майже не було.